вітаю всіх глядачів Галичини. Сьогодні гостем програми «Актуальне інтерв'ю» є лідер радикальної партії Олег Ляшко. Пане Олеже, вітаю вас в нашій студії на Прикарпатті. Вітаю. Зараз час у нас, на жаль, такий, що дуже багато говоримо ми про кримінальні справи, про різні кримінальні справи, в тому числі і ви зараз є фігурантом кримінальної справи. Я маю на увазі про позов народного депутата Андрія Геруса після вашої, так би мовити, чоловічої розмови в Бориспільському аеропорту. Кілька днів тому ви прийшли в прокуратуру, однак сказали, що відмовляєтеся давати свідчення. Поясніть, будь ласка, вашу позицію в цій справі, на чому ви будете стояти і взагалом, як ви себе почуваєте в цьому статусі? Правоохоронні органи є інструментом політичної боротьби, на превеликий жаль. Мільярди коштів платників податків йдуть на те, щоб виконувати політичні замовлення, замість того, щоб реально боротися із злочинністю, викорінювати корупцію. Влада переслідує і намагається дискредитувати, порушуючи кримінальні справи, обмеживши можливість діяти, працювати своїх політичних опонентів, яких вони бояться. Андрій Герус, про якого ви згадали, автор змін до закону, через які Україна з 1 жовтня купує російську електроенергію. Я вважаю це державною зрадою. Це те, що протирічить національним інтересам України, тому що нам треба навчитися жити без Росії. Коли нам розказують дешева російська електрика, дешевий російський газ, все це потім дуже дорого коштує для нашої незалежності, для нашого суверенітету. Купівля російської електроенергії, так само, як і те, що Росія сьогодні продає, до речі, російську електроенергію в Україну дешевшу, по нижчій ціні, ніж власним громадянам. У мене питання, це що благодійний фонд? Як це таке можливо, коли Україна отримує електрику дешевше, ніж самі росіяни? Я думаю, що відповідь зрозуміла. І дешева електрика, і дешевий газ для Росії – це інструменти знищення українського виробництва і української економіки. Для того, щоб захопити монопольне становище на внутрішньому ринку, а потім дешевий газ, дешева електрика стають дуже дорогими. Давайте згадаємо Харківські угоди 13-го року на знижку на газ в обмін на продовження базування Чорноморського флоту Росії в Криму. Давайте згадаємо цей так званий дешевий російський газ, за яким ми потім платили по 500 доларів за тисячу кубів. До речі, хочу нагадати, у 2017 році Чорноморський флот Росії мав би покинути Крим, відповідно до угод між Єльциним і Кравчуком. На жаль, сьогодні ми втратили Крим, замість того, щоб російські війська пішли звідти. Тому в 2014 році ми припинили купувати російський газ, в 2015 році ми припинили купувати російську електрику, і це було дуже-дуже правильні рішення. Тому що ми злізли з голки залежності, як оті наркомани, які не можуть прожити без дози. Сьогодні, на жаль, Україна ще більш залежна від Росії в енергетичному плані, ніж це було за часів Януковича. Ми сьогодні купуємо в Росії газ, електрику, нафту, вугілля, усе на світі, знищуючи власне виробництво. Десятки тисяч українських найкращих робітників, енергетиків, шахтарів, людей праці вимушені їздити по закордонах шукати кращої долі, ходять по світу з простягнутою рукою, а ми в цей час мільярди платимо за російські енергоносії, зміцнюючи їхній бюджет, фінансуючи їхню армію. Тому ми категорично проти цього. І саме тому, що ми виступаємо проти такої політики зради національних інтересів України, влада і переслідує, фальсифікує справи. Мене можна попробувати посадити, навіть убити можна попробувати. У української влади є такий досвід, коли вони вбивали своїх політичних опонентів. Але мене не можна змусити мовчати. Як я можу мовчати, коли в результаті такої політики українці залишаються без роботи, знищується виробництво, зупиняється на Франківщині Бурштинська теплоелектростанція. Вона в результаті того, що закуповують російську електроенергетику, вона на порозі зупинки і закриття. Куди діти тисячі людей, які працюють на цій станції? Де місту Бурштин взяти податки, якщо припинить працювати станція? Коли вона градообразуюча для цього міста, і думаю, не тільки для міста, а й для Франківської області. Тому ми захищаємо робочі місця українців, їхнє право працювати і заробляти в рідній країні, а не своїх виганяємо за кордони, не думаючи ні про їхніх дітей, ні про їхні сім'ї, а фінансуємо росіян.
Геть у росіяни сюди. Тут повинні заробляти українці, а не росіяни. Росіяни вбивають наших людей і окупували нашу територію. І тому купувати у них що-небудь – це означає працювати на ворога. Я категорично проти цього. З вашим позовом суд зобов'язав і НАБУ, і СБУ відкрити справу проти Андрія Геруса, саме за державну справу. На вашу думку, зважаючи на те, проти кого зараз відкривають в основному в Україні справи, які перспективи можуть бути? Я думаю, що сьогодні правоохоронні органи не будуть розслідувати цю справу, хоча очевидно, що тут є факт державної зради. І це дуже легко доказати. Я вас запевняю, одразу після зміни влади це буде одна, згадайте ви мене, одна із найгучніших антикорупційних справ, де на лаві підсудних буде сидіти не тільки Андрій Герус, а всі ті, хто дозволив прийняти цей антиукраїнський закон. Туди прийдуть свідками тисячі українців, які в результаті закупівлі російської електроенергії залишились без роботи, без зарплати. Держпідприємства, державні, приватні, які внесуть величезні збитки. Оці вони будуть як докази у цьому кримінальному провадженні. Ми звернулися до СБУ порушити кримінальну справу за фактом державної зради. Ми до НАБУ звернулися із заявою порушити кримінальне провадження за фактом зловживання владою, завдання збитків, але вони добровільно цього не зробили, супереч вимогам закону. Тому ми були вимушені йти до суду, до Вищого антикорупційного, де суд зобов'язав їх порушити кримінальне провадження. Ми дуже розраховуємо, що правоохоронні органи проведуть об'єктивне, неупереджене розслідування, а не будуть займатися халатністю і покривати ці злочини. Тому що час відповідальності обов'язково настане. І ті, хто сьогодні не розслідує ці злочини, фактично потурає їм, є співучасником цих злочинів, вони будуть так само нести відповідальність. Мені важко уявити, наша країна взагалі унікальна країна. Кожна країна в світі бореться за свої робочі місця, за своє місце під сонцем, за свій кусок економічного пирога. Вигризають, подивіться, як Китай між з Америкою воює. І навпаки, як вони кожен борються за те, щоб їхні люди мали роботу і зарплату. А ми унікальна країна, ми російським імпортом знищуємо власне виробництво. Залишаємо власних громадян без роботи і виявляється, що це правильна політика, якій владі треба аплодувати. А ті, хто виступає проти такої політики, як я і наша команда, нас порушують кримінальні справи і хочуть посадити в тюрму. Ну, це ненормальна абсолютно ситуація. Тому що ті, хто знищують робочі місця і власну економіку, це вороги України, вороги, які людей на бідність прирікають. А потім ходять, позичають сірка очі, розказують, як вони бажають добра Україні і перемог. Яка може бути перемога, коли слабка країна, слабка економіка і все життя на кредитах побиратися? Яка буде перемога? Безумовно, ніякої. Це тільки дорога до поразки, до бідності вічної і до залежності. І потім, хто хоче, то і диктує зовні будь-які умови. Тому що знає, що дали 5 мільйонів чи 10 мільйонів доларів кредиту, і що хочеш, те і роби. Із цієї країни. Тому я не дозволю владі приймати і проводити політику, яка загрожує національним інтересам України, позбавляє українців перспективи і роботи в рідній країні. Прихильники, скажімо так, ті, хто говорить про користь імпорту енергоносіїв з Росії, постійно апелюють до того, що це допоможе знизити комунальні платежі, і ціну на газ, і ціну на електроенергію. І навіть сам Володимир Путін неодноразово каже, ми готові вам продавати газ дешевше. І, власне, газове питання прозвучало знову ж таки на саміті в Парижі, хоча дуже багато експертів попереджали, що не варто змішувати поняття безпеки і поняття імпорту газу. Ви були серед тих, хто був категорично проти цього і теж застерігали, що Путін їде до Парижу, власне, вирішити газове питання. На вашу думку, вдалося їм домовитися? Я думаю, що ближчим часом ми це побачимо, на яких умовах вони домовились. Росія ставить умови підписання нового транзитного газового договору за умови, якщо Україна відмовиться від претензій в Стокгольмському арбітражі, відмовиться від майбутніх позовів і відмовиться від того виграшу в 3 мільярди доларів, який ми вже маємо. Якщо українська сторона піде на ці вимоги, ну це зрада просто національних інтересів України і тієї багатолітньої боротьби
яка тривала за те, щоб злізти із голки газової залежності. Сьогодні, насправді, в Україні дуже сприятливі умови для переговорів. У нас більше 20 мільярдів кубометрів газу закачано в підземні сховища. Це дає можливості пройти опалювальний сезон 2019-2020 років без віерних відключень, без втрат і без якихось потрясінь. І тому у нас є запас міцності і часу для того, щоб вести перемовини з Росією на рівних. Ми не повинні, так як це було завжди, перед Новим роком на колінах повсти до Москви для того, щоб підписати черговий кабальний договір. А сьогодні разом із Європейським Союзом, Європейською комісією, які, я сподіваюся, будуть тут нашими союзниками, маємо змусити Москву підписати той транзитний договір, який відповідає, є ринковим і відповідає інтересам обох сторін. Дешевий газ, я ще раз кажу, для Росії газ – це не бізнес і не комерція. Для Росії газ – це політика, це війна, це інструменти економічної експансії. І будь-який дешевий газ потім стає дуже дорогим. Тому що коли в Україну заходить дешевий російський газ, вбивається власний видобуток газу. І коли в нас не буде свого видобутку, тоді газ по 80 доларів російський стане газом по 500 доларів, за які ми будемо вимушені платити кошти платників податків, переплачуючи щороку, як це було раніше, більше 6 мільярдів доларів кожен рік за російський газ. От вам і ціна дешевого російського газу. Тому що треба робити, щоб були нижчі тарифи? Перше – це енергомодернізація. Тому що у нас абсолютно застаріле житлово-комунальне господарство, і фактично ті труби гріють повітря, а не оселі жителів Франківщини чи України. Тому енергомодернізація і хоча б 10% коштів, які закладено в бюджеті на субсидії, передбачити на енергомодернізацію. Теплі кредити, державні програми обігріву і устаткування житлово-комунального господарства, реконструкція житлово-комунального господарства дозволить дуже-дуже суттєво знизити розходи енергоносіїв, а значить їхню вартість. І друге ключове – це збільшення видобутку власного газу. Ось що дасть можливість знизити тарифи. Сьогодні Україна видобуває 20 мільярдів кубів газу. Щороку ми споживаємо орієнтовно 30-35 мільярдів кубів. Тому замість імпортного газу, не лише російського, а будь-якого іншого. Бо коли ми купуємо імпортний газ, ми так само виводимо валюту з України. Замість імпортного газу треба зробити все, щоб стати енергонезалежними і повністю задовольняти свої потреби в газу внутрішні. У нас розвіданих трильйони запасів кубів газу. Як ми можемо, маючи такі запаси, імпортувати газ і переплачувати за нього мільярди? Це безвідповідальна політика за всі минулі роки незалежності, на якій треба поставити великий хрест і назавжди забути про те, що ми з Росії повинні щось імпортувати – газ, вугілля чи нафту. У нас є свого достатньо, треба знизити податки, сприятливі інвестумови для інвесторів, щоб прийшли, видобували, заробляли і давали українцям більше дешевого газу. І оце вирішення назавжди проблеми політичної залежності від Москви. Щоб ніколи не бути від них залежними, ні від газу, ні від чого іншого, щоб вони не диктували нам, українцям, умови. Вступати в НАТО чи не вступати, як жити, до якої церкви ходити, якою мовою говорити. Усе це спочатку йде газ, а за російським газом і електрикою йдуть російські танки і гради. І тому, щоб зберегти країну, захистити її енергонезалежність, ми маємо самі самодостатніми бути і все видобувати своє. Нам Господь дав унікальні можливості, треба мозги просто мати і правильно користатися цими можливостями, а не розбазарювати час. І найцінніше, що в нас є, це трудову націю, яка пороз'їжджалась по закордонах і вже немає кому працювати. От завдання влади, вони повинні не розганяти людей, а збирати назад, повертати назад додому, щоб люди тут працювали. Щоб повернутися до власне зустрічі в нормандському форматі, на яку покладали дуже багато надій, зокрема наші закордонні партнери, як ви оцінюєте її результативність? Вона результати її можна оцінити в нічию, як Володимир Зеленський оцінив, сказав, що переговори з Путіним пішли, можна сказати, що це нічийний результат. Чи все ж таки мінус, чи плюс для України? Я не згоден, що це нічийний результат. Дивіться, якщо вважати відсутність на нормандській зустрічі зради, якої всі очікували, то це вже перемога. І можна вважати, що це успішний саміт, якщо там не відбулося зради. Дивно, правда, звучить, що ми очікуємо на саміті не перемога, а зради. І коли зради немає, то ми вже вважаємо, що це перемога.
Важлива домовленість про обмін військовополоненими і заручниками. І дуже важливо, щоб ця домовленість спрацювала до кінця року, щоб відбувся цей обмін. Тому що за кожну людину, за кожного українця треба боротися, так як це роблять американці, євреї і інші країни, де борються за своїх громадян. Але водночас, якщо ви прочитаєте заяву за підсумками Паризької зустрічі, Нормандського саміту, ви побачите, що українська влада взяла на себе зобов'язання по формулі Штайнмаєра провести вибори на Донбасі. І інкорпорувати цю формулу Штайнмаєра у виборче законодавство. Тобто там зобов'язання на Україну покладені, формула Штайнмаєра, вибори на Донбасі, продовження закону про особливий статус для Донбасу на постійній основі. І Верховна Рада вже зробила цей крок, продовживши на рік цей закон. Проти чого я категорично виступаю. Тому що війна на Донбасі не через те, що там немає закону про особливий статус, а війна на Донбасі через те, що там російська зброя. І для того, щоб вирішити гуманітарні проблеми на Донбасі, для того, щоб відновити українську владу і закон на Донбасі, треба одне – виведення російських військ. А коли на Україну нав'язують умови особливий статус для Донбасу, амністія бойовиків, вибори бойовиків, де там зобов'язання на Росію? Де вимога до Росії вивести війська? Де вимога до Росії повернути контроль над кордоном для України? Нічого цього немає. Тобто виходить так, що Україна, яка не починала війну, яка є жертва російської агресії, на Україну покладають всі зобов'язання, при цьому агресор, країна Росія, жодних зобов'язань на себе не бере, розказуючи, що Київ має вести напряму переговори із Донецьком і Луганськом. Так у Донецьку і Луганську російські війська. І ті так звані народні республіки – це маріонетки, які фінансуються з російського бюджету за кошти українських платників податків, коли ми купуємо російський газ чи російську електрику. І тому, коли Москва видає із себе миротворця, а, мовляв, вона мирить український народ, який між собою воює, то така політика – це приведе тільки до поразки. Яким чином треба діяти? Посилення радикальних санкцій проти Росії, продовження і створення, цементування широкого антипутінського фронту на відбиття російської агресії, блокування всіх економічних ініціатив Москви, починаючи від «Північного потоку-2» і закінчуючи більш дрібними проєктами, розбудова української армії за стандартами НАТО, пошук нових ринків у Європі, в Азії, в інших частинах світу, для того, щоб ми не залежали від російської економіки. Ось це те, що дасть силу Україні і можливість перемогти і відновити мир і повернути території. Є три варіанти розвитку подій. Капітуляція, яка дасть швидкий мир за одну хвилину. Тільки реально не мир буде, а поразка і втрата території. Другий варіант – це заморожений конфлікт, який сьогодні пропонує Росія. Заморожений конфлікт на десятки років, як це в Придністров'ї, в Абхазії чи в Осетії. Ні мене, ні кожного з нас, українців, цей другий варіант заморожений конфлікт не влаштовує. Тому третій варіант, єдино можливий, який приведе до справедливого миру, який замість поразки дасть перемогу, це боротися. Іншого варіанту перемагати немає. Бо коли мені розказують, що ми не здатні боротися, ми здатні боротися, але з гідністю, з рішучістю, упевненістю в своїх силах і об'єднуючи все міжнародне співтовариство для того, щоб зупинити агресора. Тому що коли ми боремося тут, в Україні, ми боремося не лише за себе. І країни Прибалтики, і країни Польщі, і інші наші сусіди знають, що якщо російську агресію не зупинити в Україні, російські танки підуть до них. І тому Україна сьогодні бореться за їхню свободу. І вони повинні бути зацікавлені в тому, якщо, безумовно, вони бачать далі свого носа, якщо, безумовно, вони здатні бачити стратегічно. Вони повинні бути зацікавлені в тому, щоб Україна стала сильною, перемогла, відновила території, відновила мир. Тому що наш мир в Україні – це мир і в їхніх країнах, це мир у Європі. Сьогодні на європейському континенті 6 військових конфліктів. Всі ці військові конфлікти в різних частинах Європи об'єднує одне – російська зброя. Починаючи від Абхазії, Осетії, Нагірний Карабах, Придністров'я, Крим, Донбас – скрізь російська зброя. Там, де російська зброя, там, де освободітелі, там, де защитники русскоговорящих, там кров, сльози, розруха, ніщета.
Поки Україна була на Донбасі, Донбас був промисловим серцем країни, і там був мир і процвітання. Коли туди прийшли освободітелі на градах, на танках, там сьогодні гинуть мирні люди. Лише за час конфлікту загинуло майже 4 тисячі мирних громадян, 13 тисяч українських військовослужбовців віддали найдорожче своє життя, захищаючи українську землю від агресора. І тому лише заради їхньої пам'яті світлої, заради їхнього подвигу українська влада це повинна пам'ятати і ніколи не здавати національні інтереси України. Ну і головний висновок з нормандського саміту в Парижі, я думаю, що в Зеленському повинні розвіятися ілюзії, що з Путіним можна домовитися. З Путіним можна домовитися за однієї умови, здавши національні інтереси. А якщо стояти на національних інтересах, на жаль, з Путіним неможливо домовитися. Путіна можна тільки примусити до миру. Примусити до миру. Щоб Росія платила таку високу ціну за агресію проти України. Щоб їй невигідно було продовжувати цю агресію. Оце єдиний шлях змусити Путіна піти з Донбасу. Усе інше – прийняти план Путіна і на його умовах, особливий статус, федералізація, амністія бойовиків, вибори бойовиків – це означає втратити країну, федералізувати її. І вирішуючи питання сьогодні, здавалось би, Донбасу, масштабно втрачаємо країну. Треба розуміти просту річ. Путіну не треба Донбас. Для Путіна Донбас – це інструмент поневолення України, зміни її шляху розвитку, зміни її стратегічного шляху. Тому Путін використовує Донбас і військову агресію на Донбасі для того, щоб захопити всю Україну. Уявіть собі, от вони домовляються, для чого Путіну, дивіться, як мантра повторюють, вибори на Донбасі, вибори, вибори, вибори. Який зв'язок між виборами і відновленням миру, коли російські війська продовжують там бути? Які можуть бути вибори, коли Україна не контролює цю територію? Більше того, можна вже сьогодні, навіть якщо будуть найдемократичніші вибори, за стандартами ОБСЄ, за українським законодавством, з вірогідністю 1000000%, можна сьогодні спрогнозувати результат цих виборів. Там переможуть російські партії. А уявіть собі, завтра оці 4 мільйони інфікованих російською пропагандою громадян України йдуть обирають український парламент. Ви можете уявити майбутній склад українського парламенту? Це 300 голосів проросійських партій. От завдання Путіна. От для чого йому треба вибори. Щоб через Донбас захопити український парламент і владу в Україні. І змінити курс розвитку країни. Тому я категоричний противник політики умиротворення Путіна. Тому що політика умиротворення, політика поступок Путіну приведе тільки до одного. До розвалу країни, до протистоянь внутрішніх, до розколу суспільства. Суспільство, яке роз'єднане, воно ніколи не переможе. Ми повинні бути об'єднаними для того, щоб протистояти і внутрішнім загрозам, і, безумовно, головній зовнішній загрозі – це російській агресії. Об'єднаною має бути вся Європа, мені здається. Ви були делегатом Пар'є і бачили наших західних партнерів. Чому у них ще досі залишається ця ілюзія, що з Путіним можна домовитися? Я думаю, що в них ілюзій немає щодо того, що з Путіним можна домовитися. Там інтерес зовсім меркантильний – гроші. Гроші. Світом правлять гроші. Я був делегатом парламентської асамблеї Ради Європи, коли радикальна партія була в парламенті. Багато хто сьогодні шкодує, що радикальної партії там немає. Наші перемоги попереду, я скажу про це. І хай люди роблять висновки. В парламентську асамблею Ради Європи повернули російську делегацію. Незважаючи на те, що Росія не виконала жодної резолюції парламентської асамблеї Ради Європи, Росія продовжує окупувати Крим і Донбас. Але їх повернули з однієї причини. Росія заборгувала до бюджету ПАРЄ 70 мільйонів євро. І в обмін на ці 70 мільйонів євро вони видали індульгенцію Росії і повернули їх до ПАРЄ. От і все. Чому сьогодні Німеччина будує «Північний потік-2»? Знову ж, який загрожує Україні фактично втратою транзитного потенціалу. Бо Росія отримає в обхід України альтернативні газопроводи. Але Німеччина це робить, хоча на словах розказує, що підтримує Україну, а на ділі фактично роблять Україну слабшою. Гроші.
тому що німецький бізнес рахує прибутки від того, як вони будуть торгувати газом з Росії. Але при цьому німецький бізнес і європейські лідери, вони, на жаль, не учаться в Україні. Коли Україна вже торгувала з Росією газом, закінчилося війною і втратою територій. Тому що для Росії газ – це корупція, це інструменти політичного впливу і інструменти експансії. Те саме вони хочуть в Європі. Ще з радянських часів. Політбюро ЦК КПРС прийняло таємне рішення, де фактично енергетичну політику проводили захоплення Європи. Саме тому на Європу будували лінії електропередач. Саме тому на Європу будували величезні газо- і нафтопроводи. Щоб енергетика, енергоресурси виступали інструментами впливу, шантажу, корупції, політичної влади і захоплення цих територій. Все. Ми живемо в світі, де не обов'язково посилати для того, щоб захопити країну, посилати гради чи танки. Ми живемо в світі, де нові технології, де так звані гібридні війни, інформаційні війни, економічні війни, інструменти поневолення через демпінг, через захоплення внутрішніх ринків, через розвал економік країн, які тобі опанують. Україна повинна адекватно, якщо хочемо бути сильними, адекватно реагувати на ці виклики і бути готовими до них. От чому ми виступаємо проти російської енергетичної експансії на український ринок. Тому що за російською енергетичною експансією йтимуть політичні вимоги. Занадто висока ціна, яку будуть платити українці за ці політичні вимоги. І якщо влада не розуміє таких елементарних речей, якщо влада імпортом дозволяє вбивати власне виробництво, ослаблюючи країну, ослаблюючи економіку, тоді питання, а чи українська це влада? І чи розуміє вона, в чому полягають національні інтереси України? У моєму розумінні, моя політика, національні інтереси України полягають у тому, щоб мати сильну економіку, яка дасть можливість фінансувати і зробити найпотужнішу армію, яка буде запорукою суверенітету і захисту країни. Тому що ближчі тисячі і тисячі років ми від Росії нікуди не дінемося. І тому на власному прикладі вже переконалися, хто не годує свою армію, буде годувати чужу. Тому у нас немає іншого варіанту, аніж збільшувати видатки на оборону, на дипломатію, на сектор безпеки. І для цього треба на все гроші. Ніхто нам не дасть ці грошей. Ми самі повинні все заробити, відновивши власну економіку. У нас буквально 3 хвилини до завершення ефіру. Ще одна важлива тема – це ринок землі, його запровадження. Я просто поставлю запитання, чи потрібен, на вашу думку, всеукраїнський референдум, і якщо щодо цього питання, і яке питання там має бути головним? 80% українців проти продажу землі. Влада, всупереч позиції більшості громадян, протягує закон про ринок земель з однією метою – обезземелення українських селян. Задарма забрати в них землю, потім перепродати і заробити на цьому мільярди. Зеленський же розказав до виборів, що будуть чути народ, обіцяли народовладдя. Яке ви маєте право протягувати закон про ринок земель, коли більшість українців проти? На вибори ідіть з програмою, я вважаю, що мають бути дострокові парламентські вибори. І на дострокових парламентських виборах нехай зелені йдуть із програмою продажу землі. І побачимо, скільки вони наберуть. І нехай народ вирішує, кому має належати земля. Я прихильник і категорично наполягаю на тому, що без відома громадян, без дозволу громадян не можна продавати землю. Українці повинні бути господарями на землі. І влада замість того, щоб відібрати в людей землю, повинна зробити все, щоб людям було вигідно тримати паї, щоб вони отримали достойну плату за ці паї. Україна став рекорди по збору зернових. У цьому році 70 мільйонів тонн зібрали зернових. І все вивозять за кордон. Чому селяни бідні? Чому збагачуються на цьому трейдери і транснаціональні корпорації, які зерно вивозять з України, гроші ховають там в офшорах, а в Україну привозять готову продукцію? Так от перше, що мала б зробити влада для того, щоб люди заробляли на своїй землі, заборонити вивіз зерна з України, щоб його переробляли тут, в українських селах, щоб додана вартість залишалась в Україні і щоб люди в селі мали роботу. І корова, щоб була в селі, корова, робота і соціальна сфера. А коли все вивозять з України, а земля як Україна і українська земля як дойна корова, як сировинна колонія, і тепер ще задарма хочуть забрати землю, узаконити латифундії по 200 тисяч гектарів в одні руки. Який фермер купить? Де він візьме грошей?
Він 200 гектарів не купить, бо в нього немає грошей. Сьогодні фактично вбили вітчизняне сільськогосподарське машинобудування, тому що ніхто не купує ні комбайн, ні сівалку, бо всі збирають гроші, щоб купити землю. Корів вирізають. Ми вже імпортуємо все на світі, молочку всю, тому що немає своїх корів. Корів менше, ніж після Гітлера було. І вони нам розказують, що продаж землі приведе інвестора. Приведуть глитаїв і скоробагатьків. А українські селяни залишаться без куска хліба і без останньої землі. Тому ми наполягаємо, пропонуємо альтернативу тому, що дає влада. Наша політика протилежна. Головним господарем на українській землі повинен бути фермер. Земля повинна бути розпайована між, в тому числі, і городянами, які не скористали своїм конституційним правом і не отримали землю. І переглянути орендну плату за паї. Щоб не було так, що той, хто орендує сотні тисяч гектарів, кожен рік літаки нові купують. А бабуся-дідусь на свій пай два мішка гнилої соломи отримують і більше нічого не мають. І влада покриває глитаїв і скоробагатьків, а замість того, щоб підтримати українських селян. У нас абсолютно чітка альтернатива земельної реформи, ніж те, що пропонує сьогодні влада, фактично обібрати українських селян. Ми закликаємо українців об'єднуватися, щоб не дати позбавити їх землі. Радикальна партія готова до об'єднання з іншими партіями, які мають схожі позиції в цьому питанні? І до спільних дій. Радикальна партія – це самостійна політична сила, але, безумовно, ми координуємо, готові координувати свої дії з іншими політичними силами, які поділяють наші погляди. Гуртом легше й батька бити, є українська приказка. От ми повинні разом сьогодні об'єднуватись для того, щоб зупинити дерибан землі і здачу національних інтересів України. І знищення села. Тому що, коли розпродають землю, там взагалі нічого не буде. Людей не буде, їм нічого буде робити в селі. Вони будуть чужими на своїй, але не чужій землі. Дякую. На цій, на жаль, сумній, тривожній перспективі мусимо завершувати нашу розмову, тому що час програми вичерпаний, але я запрошую вас до нас іще, тому що багато питань, які потребують нагальної, гострої, радикальної реакції. Я вам дякую, але я не хотів би на сумній ноті закінчувати ефір. Тоді скажіть щось позитивне нашим глядачам. Я скажу, що насправді все в Україні буде добре. Ми маємо унікальні можливості, треба розум тільки мати, щоб правильно цими можливостями користатися. І не думати ніколи, що хтось тобі бажає добра, якщо ти сам собі не зробиш добра. Ні одна країна в світі не хоче, щоб ми були сильними. Ми, українці, повинні зробити свою країну сильною. І тоді все буде добре. На тому, що все буде добре, завершимо нашу розмову. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був моїм співрозмовником. Дякую всім, хто дивився Галичину. Гарного вам вечора. Всього доброго.